Добрий вечір, це тема дня в студії Аніта Рашевська, а тема нашого ефіру – боротьба з порушниками вагових норм на дорогах Миколаївщини. Як зберегти дороги нашої області від руйнування і чи не стануть габарітно-вагові комплекси профанацією, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. Виконуючи обов'язки начальника управління Державної служби України з безпеки на транспорті у Миколаївській області Олександра Гринюка. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання чи пропозиції, телефонуйте. Олександр Анатолійович, добрий вечір. Доброго вечора. Приємно бачити вас в нашій студії. Сьогодні у нас така тема – боротьба з порушниками вагових норм на дорогах Миколаївщини. І, будь ласка, скільки сьогодні габаритно-вагових комплексів є в області і скільки з них працездатні? Сьогодні в Миколаївському територіальному управлінні на балансі знаходяться 4 пересувних габаритно-вагових комплекси, які надійшли від центрального апарату для збереження доріг Миколаївської області. Всі 4 комплекси працездатні, і 2 із них працюють. Сьогодні запрацював 3-й комплекс. Саме сьогодні? Саме сьогодні, десь саме цю годину він починає працювати в місті Вознесенську. Він стає на цілодобове чергування разом з Національною поліцією Миколаївської області, з підробітниками Укртрансбезпеки Миколаївській області, і заступник мера зараз там знаходиться. І вони от в ці хвилини зараз починають працювати над 3-м комплексом. 4-й жде, ми його завтра чи післязавтра також запустимо. Тобто сьогодні у нас такий знаковий ефір, так. Ми з вами в прямому ефірі, а на Первомайщині запрацював, в Вознесенській, запрацював габаритно-ваговий комплекс. Так. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Тому що у вас є і є прихильники, а є і ті, хто вважає, що габаритно-вагові комплекси – профанацію. Голова Ради Всеукраїнського центру транспортних реформ Володимир Наумов, коментуючи ситуацію, яка склалась на дорогах країни, зауважив, що ГВК, згідно з даними моніторингу в 4 областях країни, є профанацією. Я цитую. «Усі водії вантажівок знають, коли і де працюють ГВК. Тому нічого не змінилось. Адже немає ресурсів, немає людей, є лише піар і неефективне використання людського ресурсу». Кінець цитати. Прикладом ігнорування ГВК є інцидент, що стався в нашій області днями, коли перевантажені багатотонні фури поїхали в об'їзд ГВК і затопили Пересадівський міст. Ваша думка з цього приводу? Дивіться, моя думка вже, якщо ми запрацювали і якщо недобросовісні водії почали об'їжджати цей ГВК, який запрацював, да, що цілодобово, щоденно, в щоденному режимі. І коли вони почали їх долати різними шляхами, і так склалося, що вони поїхали і не витримав міст, да, це вже є якийсь позитивний результат нашої роботи. Я поважаю пана Володимира, я читаю кожен раз його роботу, то, що він пише, то, що він бачить. І я, ну, чесно кажучи, дивлячись, читаючи його пости, я роблю для себе якісь висновки, що ми щось недопрацьовуємо. І тобто ви на його постах навчаєтесь? Так, да, я навчаюся і дивлюся, де нам більше звернути увагу. Я вдячний таким людям, тому що вони такими діями підказують нам, де більше і куди, як звернути увагу. Куди об'їжджають, як об'їжджають. Ми це на самом ділі все розуміємо, все знаємо. Є певні проблеми, є недостатня кількість працівників Державної служби України з безпеки на транспорті. Дуже, ну, не недостатня, а гранична численность є. У вас, 600-800 інспекторів. Так. Для того, щоб ми ефективно запустили ці габаритно-вагові комплекси, які ми закупили за європейські кошти, нам потрібно збільшити в рази кількість інспекторського составу, ну, численність, для того, щоб ми могли ефективно працювати. На сьогоднішній день, так, у нас є дуже велика така проблема, недостатня цих інспекторів. Ну, ми стараємося, от Миколаївська область, це дві області, є Миколаївська і Одеська область, це куди ідуть перші потоки, да, при зборці урожаю вантажів в порти.
І потім цілий рік вони також показують дуже ефективні, дуже високі показники в перевірки цих транспортних засобів. Не жодна область держави нема здійснення такого габаритно-вагового контролю, як на Миколаївщині, на Одещині. Ну і Херсонщина ще також. Тому що тут знаходяться южні регіони, порти, і весь транспорт везе весь в порти для того, щоб далі відправити цей вантаж. Ну, до речі, Херсонська Укртрансбезпека, вона в числі перших в країні. Миколаївська поки що відстає. Дивіться, я вам зараз проведу такий приклад. Я тимчасово виконую обов'язки керівника в Миколаївській області. Моя основна посада – заступник директора департаменту державного контролю, де я контролюю всю територію України по показникам, по ГВК і по всім здійсненням державного нагляду і контролю, рейдовим перевіркам. І так, перша область у нас йде по нарахуванню плати за проїзд – це Одеська і перевірки транспортних засобів. Потім йде Херсонська. Ну, зараз вже Миколаївська область на протязі 2-3 неділь, ми вже боремося. Деяку неділю даже... Виправили ситуацію? Ну, дивіться, ми за, я не пам'ятаю, за який тиждень було у нас перевірено більше 400 транспортних засобів за добу і винесено за тиждень 32 тисячі євро штрафних санкцій. На сьогоднішній день хочу привести приклад, що після основної роботи організації, заходів, коли я приймаю участь в габаритно-ваговому контролі до 12 до часу. Безпосередньо, так. Щовечора я приїжджаю на габаритно-ваговий контроль і допомагаю нашим працівникам. Надіваю жилет, беру жезл, стою і працюю разом з ними. Для того, я вважаю, що я підтримую їх духом. І вони бачать, що керівник з ними. І їм, я думаю, що їм приємно працювати з керівником. І наведу приклад за останній тиждень, що є такі дні, що з 9 ранку до 9 вечора зважено 300, більше 300 автомобілів і не виявлено жодного порушення. Це на автодорозі М24, і я вважаю, це є показник, дуже гарний показник для Миколаївської області, тому що дякую тим водіям, тим власникам транспортних засобів, що вони дотримуються зараз чинного законодавства і не перевантажують транспортні засоби. У них, коли я приїхав, Щебінь. Вони відмовлялися проходити габаритно-ваговий контроль. Зупинилося машин біля 20-30, і вони, ми не будемо проходити державну, зважування. Примусити проходити габаритно-ваговий комплекс ви не можете, адже це лише добровільно. Добровільно, з боку водія, так? Так, якщо водій не захоче заїжджати на габаритно-ваговий контроль, на жаль, на сьогоднішній день жодне законодавство не дозволяє нам його заставити. Ну, добре. Складаємо відмову на водія. Так? І він далі, поліція його тримає для того, щоб він не дійсно... Ви працюєте згідно з працівниками поліції? Так, згідно 879 постанови, у нас є спільний графік, який затверджується двома службами, трьома службами автомобільних дорог області, Національної поліції області і Укртрансбезпекою в області. І тоді ми разом працюємо, ми составляємо тоді, якщо перевізник відмовляється проходити габаритно-ваговий контроль, ми здійснюємо, складаємо акт за відмову. Національна поліція його може затримати на 3 суток для того, щоб він або пройшов, або перегрузився і далі пройшов. А якщо взагалі відмовляється пройти габаритно-ваговий комплекс? Більше три доби, більше ми їх тримати не можемо. А потім вони... Відпускають, він може далі їхати. На жаль, на сьогоднішній... Перевантажена машина і все одне може їхати? Так. Далі ми його законодавство не можемо нічого зробити, на жаль. Дуже багато нам зараз розроблено, погоджено, розроблено, приймали участь в законопроектах, в яких відповідальність за незаїзд і за відмову проходження габаритно-вагового контролю буде саме така велика, що є дуже великі штрафи, ми прописуємо за це. Я думаю, що Верховна Рада підтримує зараз нас, і ми впустимо ці нові закони, і вони вже будуть більш дієвими. Тобто ви зупиняєте машину, ви пропонуєте водію пройти габаритно-ваговий комплекс, він відмовляється, поліція наполягає, але все одне, якщо минає 3 суток, 3 доби, все одне ви його відпускаєте. Не можемо далі держати і затримувати. Угу.
Ну, це тоді не боротьба, а лише намагання покращити ситуацію. Ну, дивіться, я наведу ще раз приклад, що таких перевізників залишилося зараз дуже-дуже мало. Відсотків 70. Підвищується свідомість? Підвищує, набагато підвищується свідомість тих водіїв, перевізників. Я ще наводив приклад, навіть цей щебінь, да, що люди возили, раніше возили вони, відмовляючись заїжджати на габаритну вагу і контроль. На сьогоднішній день вони проходять постійно через ваги, порушення жодних нема. У них є таке порушення маленьке, але ми з ними домовилися, що вони працюють і дивляться, як правильно загружати, тому що у них сипучий вантаж. І коли в кар'єрі їх грузять, і він ще ходить, да, десь машина пішла на підйом, вантаж сипучий посипався, може вдарити нагрузку на віз. І я з перевізниками домовився, якщо вони везуть в законному руслі 40 тонн, і якщо у них буде трошки більше погрешності на нагрузку на віз, я буду їм попередження робити усне, вони самі будуть дивитися, як правильно керувати погрузчиком, щоб вони наступного разу правильно, ну, або наперед більше кидали, або посередині, або назад. І на сьогоднішній день за три неділі такої спільної роботи з перевізниками у нас зараз все йде, вони не порушують, вони везуть 39... А 8, припустима норма яка? 40 тонн. 40 тонн. Не перевищує 40 тонн. Вони везуть в допустимій нормі, і навіть в них зараз йдуть порядки по нагрузці на віз. Олександр Анатолійович, будь ласка, габаритно-вагові комплекси, судячи з ваших слів, це дуже добра справа. Втім, чому припинили облаштування ГВК на об'їзній дорогі навколо Миколаєва? Це в 100 метрах від Тернівки. Інтернет-видання «Новості Н» повідомило, що встановлення ГВК відбувалось з великими порушеннями. Чи можете ви прокоментувати цю ситуацію, будь ласка? Так, звісно. Можу і готов прокоментувати. Коментуйте. Для того, щоб зберегти наші дороги Миколаївщини, так, нам потрібно зберігати їх, ну, по всій території Миколаївської області. Ну, на нарадах, які проводили керівництво області, і губернатор, і заступник губернатора, керівник обласної ради, да, стоїть питання. Ми не можемо охватити всю область, так як ми бачимо, що у нас дуже мало численного составу, бракує кадрів, ми вже про це говорили. І 4 транспортних засоби, 4 пересувних комплекси, їх також буде бракувати. Ми зробили, прийняли рішення, що ми проаналізували потоки вантажних автомобілів, як йдуть вантажні автомобілі. Да? От зараз з Херсонщини йдуть перші урожаї, тому що з полів збирають перші урожаї, і вони йдуть більше з Херсонщини, з Кіровоградщини і ці регіони. Тому ми, проаналізувавши дороги комісіонно, вирішили, один пересувний ГВК ставимо на Баштанки, в'їзд в Миколаїв на Баштанському косі, там вже зробили площадку, ми вже виїжджаємо на неї працювати, згідно графіка, там вечорами. Друге, Н-24 ми не зупиняємо, воно так і працює, і нам треба було поставити на окружні. Ми вибрали це місце, там, де якраз виходить дорога з Кіровограда, відповідає, є 255-й наказ, який вимоги до облаштування майданчиків. Для пересувних габаритно-вагових комплексів облаштування майданчиків, там потрібно, щоб вони були рівна площадка, не заважала правилам дорожнього руху, щоб не заважала. І все, більше там ніяких вимог таких серйозних нема. І якщо інтернет-видання Миколаїв Н, да? Новості Н, то хай вони трошки тоді почитають 255-й наказ і тоді дивляться, як правильно чи неправильно будуються майданчики. Майданчик почали будувати відповідно до 255-го наказу. Всі ми приїжджали, дивилися хід будівництва. Я вечором також приїхав, ми виставили уровень, виставили, щоб воно все було згідно наказу, уклони, приямочності для плит вагових також зробили, для того, щоб залити з бетони. Бетони заливаються, площадка може бути що асфальтна, що асфальтно-бетонна. Ми вирішили зробити бетонну, щоб вона була краща і надовше її хватило. Тому що ці вантажівки, коли асфальт, він при температурі 30-33 градуса, він все одно буде прогибатися. Ну так, бетон міцніший. Так, бетон міцніший. І, на жаль, ночі були покрадені всі знаки, які були виставлені. І зруйнована площадка, ремонт, майданчик. І зруйнована площадка. Вирвані ці доски, які були зроблені для
вагів для плит самих. Грузовим транспортом були невисохший бетон зруйнован повністю. Керівництво області зараз прийняло рішення, ми будемо цю площадку відновлювати. З сьогоднішнього дня ми возобновили роботи служби автомобільних доріг. А хто її зруйнував, невідомо? Невідомо. Невідомо, ну це я думаю, що є національна поліція, вони будуть розбиратися, там іде, там і заправка стоїть, якісь камери повинні бути, і я думаю, що вони будуть розбиратися, де хто зруйнував. І на сьогоднішній день буде продовжується ремонт цієї площадки. Під особистим контролем губернатора області цей майданчик буде добудований, і коли вистане бетонне сооруження, бетон, ми далі почнемо працювати на цьому майданчику. На офіційній сторінці вашої служби в Фейсбуці розміщено повідомлення, що 15 червня о 19 годині запрацював ще один пункт ГВК перед в'їздом до міста Миколаєва. З боку Одеси в мікрорайоні Варварівка. Втім, все теж інтернет-видання стверджує, що встановлення цього комплексу відбулось з порушеннями відповідних норм, а саме комплекс поставили просто на землю без спеціального майданчика з бетону. Дві інформації. Яка з них правда? Дивіться, я тільки що вам сказав, що є 255-й наказ, що вимоги до пересувних габаритно-вагових контролю. А вони наполягають в тому, що просто на землю поставили ГВК? Нічим не заборонено встановлювати площадки. Для цього у нас є під'їзні ленти, є плити і під'їзні ленти. Ми можемо, дані ваги відповідають всім нормам, що ми можемо здійснювати державний... Навіть не робити майданчики? Навіть не робити майданчики. А чому ж ви їх тоді влаштовуєте? Для більш ефективного і довго, таке, щоб ми його для тривалого... використання. Ми робимо його бетонний, тому що ми я вже декілька разів говорив, що Миколаївській області потрібно встановити мінімум 3, максимум 5 стаціонарних габаритно-вагових комплексів. Для того, щоб не було, ми не робили, що щороку ці майданчики бетонірували. Тому що, коли ми їх використовуємо, вони все одно руйнуються. Навіть бетон руйнується. Тому і робляться так ці площадки, щоб більше зважування робили. А ваги можна встановлювати на рівну площадку, які там, де не заперечують правила дорожнього руху, полоса, віддільно виведена полоса при в'їзді в Миколаївся з боку Одеси, дві полоси йде дороги, третя полоса йде виділена там. Ми габаритно-ваговий контроль огородили конусами. Дякую Національній поліції, також вона з нами приймала участь, вони для збереження, керування, да, так, правил дорожнього руху також були з нами, стояв автомобіль Національної поліції, який ми не порушуємо нічого, не жодного законодавства, здійснювали габаритно-ваговий контроль. Но саме цікаве те, що одразу поставали всі машини. Перших дві машини ми зупинили, провели їм габаритно-ваговий контроль, де було в одної машині біля 60 тонн, общої маси, втора машина біля 70 тонн общої маси. Далі всі машини, які йшли з боку Одеси, вони всі різко стали вправо і зупинилися на обочині, навіть не хотіли під'їжджати до габаритно-вагового контролю. Зразу на протязі 15 хвилин приїхали перевізники, які представили, що вони перевізники, вони хочуть подивитися, і що ми робимо, як ми робимо, от ваги у вас неправильно там показують. І я їм представився, хто я, що показав, як правильно, як працюють ваги. Вони самі подивилися. Вони согласилися, що да, це потрібно. Погодилися. Ну, каже, у нас є група логістична, да, і 15 хвилин, як ми стали працювати, у нас вже там сняли, що ми там стоїмо, розважаємо ваги. Ви одразу з'явились в різних соцмережах. Соцмережах, в їхніх вайбер-групах, що тут вже стоїть ваговий контроль, і сюди їхати не можна. Будь ласка, Олександр Анатолійович, п'ятницю 15 червня у Миколаївській облраді відбулася робоча зустріч з керівниками та представниками профільних підрозділів і дорожніх служб з питань функціонування ГВК на території області. З метою збереження доріг, зокрема, там йшлося про нестачу інформаційних табло, які повинні сповіщати про температурний режим. Чому їх не вистачає, будь ласка, і хто за це відповідає? Я розумію, що це не зовсім ваше питання, і все ж таки. Тому що
служба автомобільних доріг видає температурна, інформує Національну поліцію і Державну службу України з безпеки на транспорті про температурний режим. Що таке температурний режим? Це якщо температура перевищує 28 градусів, рух вантажних автомобілів заборонено повною масою понад 24 тонни. До 24 тонн транспортні засоби мають право їздити, а свише 24 тонн заборонено. Для чого інформаційне табло, йшла розмова, да, щоб зберігати не тільки в'їзд в місто Миколаїв, да, тому що не впускають вантажні автомобілі до міста Миколаєва, а на дорогах вони водії як їхали, так і їдуть. Ну там, до речі, з боку Херсона не вистачає дорожніх знаків, теж не лише інформаційних табло. І дорожні знаки, і пано повинно висіти, що водій, якщо температура перевищує 28 градусів, ви повинні вибрати собі небезпечне місце і зупинитися на заправці, будь-де, в якому місці, ну ви повинні зупинитися. Водії ігнорують дані такі правила дорожнього руху, да, і розпорядження Укравтодору, місцевих органів самоврядування. Так як ігнорують, якщо немає табло? Ну, підождіть, табло це для того, щоб водій бачив. Щоб він подивився? Подивився, і... що так. Да. Ну, в нього, в кожного транспортного засобу, от повірте, що... Є своє табло? Є свої датчики в машині, ну, які звичайно показують температуру. Але це в машині, а повинно ще бути табло повинно на було дорозі. Табло. І тому ми проводили таку спільну нараду, щоб місцеві органи там, районних адміністрацій, місцевих адміністрацій, починаючи з міста Первомайська, Вознесенська і всіх районних адміністрацій, розглянули питання щодо вивісення навіть на заправках, да, переговорити, що, щоб заправки або місцеві влади вивішували інформаційне табло з температурним режимом. Щоб водій собі дивився і знав, що зараз вже 27 градусів, він ще може трохи проїхати, і йому треба запланувати десь зупинитися, тому що температура буде перевищувати 28 градусів. Ну, це додаткові кошти, щоб встановити ну, такі табло. Промоніторивши, ми ну, на нараді прямо зайшли в інтернет і подивилися, що таке табло, електронне табло, десь буде коштувати біля 30 тисяч гривень. Угу. Не знаю. Питання ну, піднімаємо для збереження доріг. Якщо фура буде їхати звише 40, ну, 40 тонн, навіть в температуру вище 28 градусів, вона нанесе більше ущербу. Ну, звичайно, дороги руйнуються, тому треба їх обов'язково зберігати. Від перевантажень страждають дороги області і міста. Як уникнути руйнування наших доріг? І дуже важливо, Олександр Анатолійович, на вашу думку, як зберегти наші мости? У нас є два великих моста, Варварівський і Інгульський. Вони, на жаль, не дуже в такому доброму стані і руйнуються ще від перевантажень. Будь ласка, ваша думка. Ну, також питання більше не до нашої служби. Я розумію, але ви все ж таки причетні знаєте, до цього. Причетні, так. Да. І якщо ми будемо більш ефективніше здійснювати на контроль і нагляд за недопущенням перевезення ну, більш ваги, чим допущено. Да? Я думаю, це дасть такий суттєвий результат щодо збереження мостових сооружень. Тобто ви вважаєте, що ГВК допоможе зберегти і не лише дороги, не лише від руйнування, дороги, але і мости, і місцеві дороги, міські дороги, і мости, і все остальне. Будь ласка, вам міська рада, депутати міської ради вирішили виділити 500 літрів дизельного палива для покращення ситуації. Ви його вже отримали? Ще не отримали, зараз йде процедура передачі нам цього палива. І там не тільки палива, там ще міська адміністрація нам виділяє два співробітника, які будуть з нами постійно знаходитись на габаритно-ваговому контролі. Згідно графіку ми працюємо, ми також і включаємо в графік спільне відпрацювання. І міська рада виділила
два співробітника і обласна рада виділила два співробітника, які будуть нам допомагати здійснювати габаритно-ваговий контроль. Тобто і міська, і обласна влада зацікавлені в тому, щоб ГВК було так. Більше. Про це йшлося і на розширеній нараді Миколаївської облдержадміністрації. І Валентин Гайдаржи, заступник голови обласного, він сказав, що ГВК повинна бути комплексів так. Цих так. Більше. Ви знаєте, так? Вони дуже підтримують і вони дуже велику увагу в цьому році почали, роблять для того, щоб зберегти ці дороги, які на сьогоднішній день є. Нам потрібно зберегти водіїв, те, що є. Да, навчити зберегти те, що є, а і зразу починати будувати нове. Коли ми навчимо зберігати те, що є, то нам вже легше буде будувати і воно буде відповідати всім нормам. І люди, я думаю, що люди це побачать нас. І з 11 червня по 11 липня триває операція «Автобус 2018». Так. Кілька слів, адже ваша служба безпосередньо бере участь так. В цієї операції. Наша служба, втім, нас уже й немає згідно часу, згідно положення Олександр про Державну службу України з безпеки на транспорті, вона здійснює всі заходи державного контролю і на пасажирському транспорті в тому числі. І зараз починаються масові перевезення до баз відпочинку і літні перевезення, відпустки йдуть, і ми перевіряємо перевізників на відповідність їхніх транспортних засобів до закону України про автомобільний транспорт, чи мають вони всі необхідні документи на здійснення таких подорожів, і особливу увагу здійснюємо на перевірку режиму труда, праці відпочинку, щоб водії не переробляли, не перевіряли. Олександр Анатолійович, спасибі, що ви були з нами в ефірі. Ми сьогодні, друзі, говорили про боротьбу з порушниками вагових норм на дорогах Миколаївщини. Разом з виконуючим обов'язки начальника управління Державної служби України з безпеки на транспорті в Миколаївській області Олександром Гринюком. Все, у нас більше немає часу. На все добре.